У пані Алли із Івано-Франківська день видався не дуже вдалим із самого ранку. Жінка розповідає, прийшла на автостанцію, як це вона робить зазвичай наприкінці тижня, аби придбати квиток додому, і тут із подивом з'ясувала, що за проїзд їй доведеться заплатити вдвічі більше, ніж завжди. Якщо брати так, що я зараз їду в Івано-Франківськ, то білет подорожав на 100 гривень. 100 гривень перебільшили. Ну. Було 100 гривень, 100 з чим-то було, а зараз 203 гривні. Хоча вартість квитка і більша в два рази, ніж зазвичай, жінка із порозумінням поставилася до підняття цін. Каже, що українців вже нічим не здивуєш. Криза. Я не готова платити таку ціну, але доводиться платити. Треба думати, щоб думали вище так. Бо робили для людей, для блага людини. А не вже кожен день ціни вище і вище піднімають. Директор автостанції Андріана Екман каже, теперішнє підняття цін закономірне і чекати на нього потрібно було ще з 2015 року. Просто тоді регулюванням тарифів на проїзд займалися обласні державні адміністрації. Однак у тому ж році вони виявилися не готовими швидко реагувати на стрімке зростання вартості пального, яке подорожчало майже удвічі. Тому, коли контроль над тарифами передали безпосередньо самим підприємцям, ціни поступово поповзли вгору. Перевізники ж не можуть працювати собі у збиток. Тому що піднялися ціни на паливомастильні матеріали, піднялися ціни на обслуговування транспортних засобів. Зокрема, здорожчали запчастини на транспортні засоби, але більш детальну вам інформацію може надати перевізник, тому що у кожного перевізника при розрахунку нової таблиці вартості, при розрахунку нового тарифу є обов'язково підґрунтя для цього. До того ж, керівник автопорту наголошує, варто бути уважнішими при виборі маршруту перевізника та часу поїздки. Виявляється, що тут можна реально заощадити. Існує багато різних варіантів, як можна правильно доїхати, тому що зараз жіночка брала квиточок до Івано-Франківську, то є в нас два Івано-Франківська маршрути. Один з їх їде по коротшій дорозі, по коротшому шляху. Відповідно, якщо коротший шлях, то і дешевша зупиночка Івано-Франківськ. Якщо автобус їде через берег Білок-Виноградів на Міжгір'я, там є більша довжина шляху цього проїзду по маршруту, то вже й дорожча буде ціна. Тобто пасажири не звертають на це увагу. І є навіть на Ужгород-Трак один і той же маршрут, але різні перевізники. Один з них підняв на 10% вартість, один підняв на 20% вартість. Журналісти нашого телеканалу продовжать вивчати проблему. Тож про те, що кажуть із приводу підвищення цін на квитки самі перевізники, чи зачепить це пільгові категорії та наскільки зрештою виростуть тарифи, дізнайтеся в підсумковій програмі «7 днів».